Як повернути мир в Україну? Чи безпечна формула Штайнмайера? Та чим ЄС може допомогти? Такі теми порушували в Європарламенті. Дебати з українського питання відбулися у Брюсселі напередодні пізно увечері. Усе чула Олена Абрамович. Цього разу в Європарламенті йшлося не стільки про реформи в Україні, скільки про її безпеку. Кілька євродепутатів запропонували Брюсселю долучитися до мирного процесу на Донбасі і запросити до переговорів США. Хтось розкритикував формулу Штайнмайера, інші підтримали. Дуже добре, що вибори відбудуться після виведення військ. Деескалація надзвичайно важлива. Це сміливий крок президента Зеленського та всіх інших сторон конфлікту. Про важливість деескалації говорила й Федеріка Могеріні. Вона ще раз нагадала позицію Євросоюзу. Саме Мінські угоди є основою для мирного вирішення конфлікту. І привітала останні кроки між Києвом та Москвою. Останнім часом ми спостерігали важливий розвиток у нормандському форматі та тристоронній контактній групі. Зустріч у Мінську 1 жовтня щодо формули Штайнмайера – це крок, який, маємо надію, приведе до певного прогресу в імплементації Мінських угод усіма сторонами. Зараз Україна значно сильніша, ніж 5 років тому, зауважила Федеріка Могеріні. Завдяки реформам і в тому числі допомозі від Євросоюзу, який інвестував у нашу країну більше, ніж у будь-яку іншу державу світу. Один із євродепутатів тим часом зауважив, не варто сприймати це за належне. Україна – жертва, але вона також повинна продемонструвати дії. Ми маємо нагадати всім українцям, що надали їм фінансову допомогу – 15 мільярдів євро. Ми були разом з ними на політичному і дипломатичному фронті. Вони ж, своєю чергою, повинні допомогти нам допомогти їм, відстоюючи свого президента. Обговорюватимуть ситуацію в Україні й міністри закордонних справ ЄС. На свою зустріч у понеділок вони запросили очільника українського МЗС – Вадима Пристайка. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».